Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. На сьогодні ми хочемо повідомити вас про те, що і надалі має місце позитивна динаміка. Кількість хворих, які звертаються за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу, поступово зменшується. Якщо на попередньому тижні ми вас повідомляли про зниження захворюваності на 34,1% порівняно з попереднім тижнем, і перевищення підпорогу не відмічалося в області загалом, ця тенденція має місце, продовжується і надалі. За вихідні дні кількість людей, які звертались за медичною допомогою, зменшилася на 50%. А якщо проаналізувати перші дні тижня порівняно з аналогічними попереднього тижня, то також ми маємо зниження на 34% загалом. Пропорційно зменшується кількість осіб, які потребують госпіталізації, кількість пневмоній. Щодо заходів, які на сьогодні застосовуються в області. Ми вас повідомляли про те, що на більшості адміністративних територій відновлено навчальний процес у закладах, де навчальний процес призупинявся. На сьогодні ще тривають вимушені канікули в Новоселицькому, Хотинському районах та Сторожинецькому районі. Це населені пункти, де захворюваність в кінці минулого тижня була дещо вищою, ніж загалом по зазначених районах. Але завтра відбудеться засідання надзвичайної завтра відбудеться комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в зазначених районах. І про прийняте рішення ми вас надалі повідомимо, але наразі підстав для продовження таких вимушених канікул немає. Щодо циркуляції вірусу грипу, він і надалі визначається, тому, незважаючи на те, що ми маємо суттєве зниження захворюваності загалом, всі ті заходи і застереження, які надавалися раніше, вони залишаються актуальними, оскільки до того часу, поки є хворі на грип в будь-якому населеному пункті області чи України, якщо цей хворий спілкуватиметься активно і як мінімум не дотримуватиметься тих рекомендацій, які ми надаємо щодо того, що необхідно залишатися вдома і звертатись за медичною допомогою для того, щоб отримати адекватну і ефективну медичну допомогу, звісно, ризики і надалі можуть зберігатися. Стосовно інших обмежувальних заходів, масковий режим в місцях, де є велика кількість людей, де є активне спілкування людей, на сьогодні призупинено. Але всі заходи, які ми рекомендували вам раніше і які є актуальними для того, щоб вберегтися, вони і надалі застосовуються на території нашої області загалом. В Україні також спостерігається поступове зниження захворюваності, але змінюється певною мірою географія, відповідно до якої ті регіони, які першими відмітили епідемічне зростання захворюваності на ГРВІ та грип, на сьогодні повідомляють про певну стабілізацію ситуації і певне зростання захворюваності відмічається і в інших регіонах. Коротко все, і надалі, якщо запитання. Доброго дня, вельмишановні вже практично колеги, представники мас-медіа. Я хотіла би закцентувати, звернути вашу увагу на питання не тільки уже в продовження Наталі Васильівни, не тільки кількості захворілих, але і кількості госпіталізованих. І знову ж таки, якщо ми порівнюємо два тижні, тобто п'ятий і четвертий тиждень цього року, то хотіла б одразу зазначити, що за п'ятий тиждень в порівнянні з попереднім, тобто четвертим тижнем, окрім того, як сказала Наталя Васильівна, захворювання знизилось на 34%, відповідно і госпіталізовано практично на 18% менше було пацієнтів до стаціонарів. З них дітей менше практично на 23% в порівнянні з попереднім четвертим тижнем. В цьому розрізі кількість дітей і взагалі пацієнтів з пневмоніями також менше на 10%, і дітей з пневмоніями менше на 36%, якщо ми порівнюємо кількість абсолютні числа 5 і 4 тижня. Якщо звернути вашу увагу на отакий графік, який ми вже побудували, то одразу наглядно можна продемонструвати, де видно, як змінювалася кількість викликів бригади екстреної медичної допомоги і
які були впродовж цих тижнів. І одразу наступний графік хочу вам продемонструвати. Динаміка госпіталізації з гострими респіраторними вірусними, грипоподібними пневмоніями. Тобто ми чітко бачимо тенденцію, тобто пряма лінія, яка має тенденцію до зниження, тобто це в підтвердження ще раз уже і тих абсолютних чисел і відсоткових значень, про які говорила і вельмишановна Наталія Васильівна, які ми можемо підтвердити і в динаміці. Щоразу ми з вами звертали увагу на кількість госпіталізованих вагітних до стаціонарів. Станом уже на сьогодні, тобто за вчорашній день, у нас в стаціонарах всього перебуває 17 вагітних з діагнозом гострої респіраторно-вірусної інфекції, грипоподібні або ж стани прирівняні до них. Тобто ми бачимо також зменшення їхнього числа і в стаціонарах. Ми звертали з вами і увагу на те, чи яка кількість вагітних уже впродовж періоду часу з 1 січня і станом уже на сьогодні перебувала, і скільки з них народили. Хочу одразу зауважити, що у нас є вже і виписані вагітні, і є такі, які були в стаціонарі з приводу цих захворювань, але успішно народили, тобто також вже є виписаними додому. Тобто ми одразу можемо констатувати, що відмічається тенденція до зменшення як захворюваності, так і госпіталізації практично по всіх групах населення нашого краю, в тому числі і вагітних жінок, і дітей, і дорослого населення також. Дякую. Шановні панове журналісти, я ще хотіла вашу увагу зосередити на використання препарату Таміфлю. Хотіла б вам сказати, що на сьогоднішній день у нас є практично близько 300 упаковок Таміфлю і вже трошки менше 287 упаковок Релензи. Ви в курсі, що Релензу ми отримали зовсім недавно, Таміфлю ми маємо з поставок 2009 року. Браку у препараті у випадку необхідності в області для пацієнтів немає. Це стосується і дітей, і дорослих. У дорослих він більш широко використовується, у дітей можливо, дещо не так часто, але у будь-якому випадку, якщо лікар бачить цьому необхідність, він призначає препарат, і цей препарат є. Тобто це, що стосується Таміфлю. Ми сьогодні ще обговорювали таке питання, що ми повідомляли, що то є сусідня Румунія, нам так задавали питання, що в сусідній країні немає такого високого рівня захворюваності. Ми пояснювали це тим, що там краще щепляться, але ми отримали такого достатньо цікавого листа від посла Румунії в Україні, що стосується ситуації, яка є в Сучевському повіті. Так там чітко було написано, що в зв'язку з зростанням захворюваності у Чернівецькій області, як ті, яка межує з відповідним повітом Румунії, вони завезли 30 тисяч доз вакцини для того, щоб прищепити населення груп ризику. В них це достатньо чітко, і на сьогоднішній день, це було тиждень назад, тобто вже тиждень реалізується ця ситуація, що 30 тисяч людей будуть щеплені у зв'язку з тим, що має місце підвищення захворюваності у нас в Чернівецькій області, зокрема і в Україні в цілому. Якщо мова йде про сайт CDC, ви знаєте, що в Департаменті охорони здоров'я ми його ретельно завжди моніторуємо. Я думаю, що для вас буде цікаво. Ми подивилися, в яких країнах Європи так само має місце підвищена увага до гострих респіраторних інфекцій, до важких респіраторних інфекцій. Слід зазначити, що це країни, в першу чергу, ті, які є країнами бувшого Радянського Союзу, тобто там, де, скажімо так, традиція проведення щеплень не так сильно розвинена, як в інших країнах. І це такі країни, як Азербайджан, Молдова, Білорусь, Російська Федерація. Ми ще зауважили, що це була Словенія, Сербія, але звертаю на себе увагу, що такі країни, тобто ці країни показують як зростання респіраторних захворювань, так і зростання важких респіраторних захворювань, тих, які госпіталізовані. Але, наприклад, такі країни, як Італія, зараз відмічають підвищення захворюваності, Португалія, навіть Уельс, Великобританія і Франція. Що для них, що цікаво, що вони не дають загального зростання,
загальної епідемічної просто респіраторних захворювань, але показують поодинокі випадки важких форм. Це те, що ми знову-таки про це вже з вами говорили, коли ми говорили про грип, що дуже характерно для H1N1 грип А наявність не стільки сезонного підвищення захворюваності, скільки саме наявність важких форм грипу. Так само в цих країнах широко використовуються всі форми противірусних препаратів, які на сьогоднішній день є в наших протоколах, і ми так само їх широко використовуємо. Дякую. Можемо прийти до запитань, так? Прошу, будь ласка, прошу запитання. Якщо ми загальні за цей період, виступає хвороба, скільки у нас є офіційно зафіксованих летальних випадків, скільки наразі все-таки зафіксовано в ПНМІ, і щодо вагітних, вони стануть краще, їх менше, але чи немає жодної наразі реанімації, тобто яка ситуація? Щодо випадків смертей, на сьогоднішній день лабораторно підтверджено 12 випадків, які завершились летально внаслідок перенесених пневмоній, які стали ускладненнями грипу. Тривають дослідження ще по 4 випадках, ви будете повідомлені про них. Щодо кількості пневмоній станом на сьогодні від початку січня, ми... Зараз, ми ось це все так, чого. 23 випадки станом на вчорашній день, тобто ми збираємо сьогодні. Ви мали на увазі пневмонії зареєстровано взагалі, чи померлих, чи взагалі? Бо я ж так зрозуміла, що взагалі. А якщо мова йде про пневмонії в цілому, то їх є достатньо багато, зареєструвати їх неможливо. Тобто ми не у нас не існує реєстрації окремо взятих пневмоній. По підтвердженому діагнозу пневмонія ми будемо мати офіційну інформацію за січень. Да, за січень будемо мати вже. А зараз є оперативна інформація стосовно тих пацієнтів, які поступають на стаціонарне лікування з діагнозом пневмонія, і ті, які перебувають станом на сьогодні в стаціонарі, тобто по наростаючій. Сьогодні в стаціонарі теж треба дивитися в табличці, акцентовано. Це наша динаміка госпіталізації, це стало завчора. Да, завчора госпіталізовано з підвищенням температури 93 особи. І в середньому за останні тижні у нас десь порядка 40 одночасно лежить в стаціонарах. Порядка 40 людей з пневмоніями. Тобто ця кількість менша. Ми стартували з кількості 60, потім 50, а зараз близько 40. А якщо мова йде про госпіталізацію, то це теж поступово цифра знижується. От, наприклад, у нас, до речі, ми помітили, що після кожного вихідного ми маємо кожен понеділок зростання госпіталізації. Наприклад, якщо в суботу-неділю госпіталізовано було близько, звернулися люди з потребою госпіталізації, 41-42 людини, 49 людей, то у понеділок таких було 93. Ну, як і загалом кількість звернень за медичною допомогою, що понеділка є вищою, ніж, скажімо, вихідні дні напередодні, але то є логічно. І ми це навіть якщо понеділки порівнюємо, то вже кожен понеділок нижче, ніж всі попередні понеділки. Але разом з тим, навіть те, що кількість людей, які звертаються за медичною допомогою в понеділок, є більшою, ніж у вихідні, це теж такий не дуже добрий знак, оскільки це означає, що люди вичікують вихідні з тим, щоб звернутися за медичною допомогою в понеділок. Іноді це може також бути пов'язано з загрозами для здоров'я. І надалі ми дуже настійливо рекомендуємо у випадках наявних ознак звертатись за медичною допомогою. Заклади працюють, і медична допомога надається всім, хто її потребує. Хоч наразі є меншою кількість випадків, коли звертаються за недбаними формами. Тобто те, з чим ми зверталися на початку епідемічного підйому захворювань, коли звертались на 7-8 день, і ви знаєте, що це були пацієнти відразу реанімації, і ми надзвичайно велике занепокоєння було стосовно стану їх здоров'я. Велике щастя і слава Богу, що всі зусилля лікарів завершилися видужанням цих пацієнтів, але це можна попереджувати, звертаючись за медичною допомогою дещо швидше. І стосовно вагітних, ви задали питання станом на 9, тобто на сьогодні в нас перебуває 17 вагітних стаціонарах лікувально-профілактичних закладів. В реанімаційному відділенні знаходиться одна вагітна в обласній клінічній лікарні, стан якої стабільний, тобто не погіршується,
Взагалі, з 1 січня, можу вам також дати дані, всього в нас перебувало на лікуванні з приводу ГРВІ, грип-пневмонії 83 вагітних та 4 жінки в післяпологовому періоді. З них 62 вагітних уже виписані, 4 народили. Тобто станом на сьогодні 17. Як я вже констатувала, що впродовж з 1 січня кількість вагітних зменшувалася, і ви можете це одразу на це звернути увагу, що кількість вагітних у нас була більше 20, 26, 27, 22, і на сьогодні вже 17 вагітних в лікувально-профілактичних закладах. У нас навіть перша декада лютого, і чи буде спалах знову ж таки захворюваності в кінці цього місяця, початку наступного місяця? Тобто не те, що ви маєте така географія поширення цих хвороб, що ви можете сказати? Прогноз на національному рівні всі почули, те, що очікується або не виключається, друга хвиля епідемічного підйому захворювання. Ситуація є наступною. Друга хвиля може бути обумовлена штамами вірусу грипу, які наразі циркулюють не надто активно. На сьогодні ми маємо повідомлення про те, що визначено вірусологічно, лабораторно циркуляцію штаму вірусу H3N2 і вірусу типу B в області. Не надто інтенсивно ці штами циркулюють, тому ми не можемо виключити епідемічний підйом, який би був обумовлений саме цими штамами вірусу. Щепитися. І це не тільки доцільно, але правильно. Наші колеги... От якраз, власне, ми де. Зважаючи на те, що дійсно очікується друга хвиля захворювання на грип, то якщо щепитись зараз, то якраз до того середини березня, початку березня, якраз вже виробиться стійкий імунітет до вірусу грипу. Ну, взагалі, ви знаєте, що єдиним таким надійним захистом від грипу є вакцинація взагалі. І бажано щепитися таки на початку епідемічного сезону, це десь жовтень-місяць, початок листопаду. Але згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я розвинутих країн світу, вакцинація проти грипу може проводитись впродовж підйому захворюваності, тобто впродовж цього епідемічного сезону або епідемічного періоду. Тому що антитіла після вакцинації, тобто захисні такі клітини організму, виробляються вже починаючи з 7-го дня. Тобто через тиждень після вакцинації людина вже захищена від грипу. Вона або не захворіє взагалі на грип, якщо ж все ж таки людина буде переносити це захворювання, гарантовано вона не попаде в стаціонар, в неї не розвинеться пневмонія або якісь інші ускладнення, і перебіг захворювання не буде тяжким. Тобто є сенс щепитися навіть зараз, і необхідно за наявності вакцини це зробити. Але знову ж таки, напевно, кожного разу, наскільки ми не можемо впливати на певні процеси, наскільки і можемо. От від того, все ж таки, наскільки будуть виконуватись наші рекомендації батьками стосовно того, що не можна приводити, відпускати хвору дитину до закладу освіти, коли вона може стати потенційним джерелом для класу або іноді кількох класів. Тобто від цих моментів також суттєво залежить те, буде друга хвиля чи не буде. Сьогодні відновлено навчальний процес у більшості навчальних закладів області. Наші рекомендації, наші прохання, ви пам'ятаєте, стосовно контролю батьків, стосовно контролю персоналу, медичним персоналом цих закладів. І наразі результати моніторингу перших днів навчального процесу показують, що кількість відвідувань в окремих класах є низькою, але з цієї причини, що не всі батьки ще відпустили дітей до школи. І є поодинокі випадки захворювання серед учнів шкіл. Але дуже, дуже добре, що діти лікуються вдома і, будучи здоровими, повернуться до навчального закладу.